Нещодавно розпочали ремонт автомобільної дороги державного значення М-25, на реконструкцію якої з державного бюджету було виділено більше 1 мільярда гривень. Наразі роботи тривають, а погода цьому сприяє. Почався середній поточний ремонт в рамках великого будівництва дороги М-25 від села Янощі до села Велика Добрень. Наразі проводяться роботи з середнього поточного ремонту, а саме фрезерування асфальтобетонного покриття, зачистка узбіччя, чистка кюветів, також стабілізація основи дороги. Без труднощів ремонтні роботи не обходяться. Несуча здатність основи не є здатною витримувати навантаження, тому приходиться виконувати багато робіт з заміни перезволоженого ґрунту основи дороги, що наразі і проводиться. Погодні умови сприяють, кажуть дорожні працівники. Тож роботи цього року почались завчасно. Техніка працює зранку до вечора, розповів виконроб. Та щоб швидше розпочати влаштування шарів, відтепер певні роботи проводитимуться цілодобово. З сьогоднішнього дня плануємо роботи по заміні перезволоженого ґрунту проводити цілодобово, тобто будуть працювати екскаватори і день, і вночі. І з понеділка, якщо все добре, плануємо вже влаштування конструктивних шарів дорожнього одягу. Автомобільний шлях протяжністю близько 38 кілометрів буде покрито 3 шарами. Шар основа 22 сантиметри та 2 шари асфальтобетону. Основа дороги буде складатися з органо-мінеральної суміші товщиною 22 сантиметри шар буде. Потім буде шар крупнозернистого асфальтобетонного покриття з шаром 10 сантиметрів і тонкошаровий шар щема 25 сантиметрів. Роботи ведуться активно і за прогнозами, якщо погодні умови сприятимуть і фінансування буде надходити без затримок, вже у цьому році вся ділянка буде завершена. Все залежить від того, що внизу. Ми можемо подивитися і щось прогнозувати лише після того, як пройдуть фрезерування і стабілізація несучої здатності. Після цього ми можемо лише сказати, які прогнози. Тому що десь треба копати, десь не треба копати. Проходить лабораторія наша і визначає ці місця, де локальні місця, на яких основа не витримує навантаження. І потім в цих місцях приходиться виконувати заміну перезволоженого ґрунту. Приблизно, можливо, там півроку чи роботи плануємо завершити до кінця року.